Вони щойно відкрили очі, а вже вбралися в традиційний український одяг. Мініатюрні вишиті сорочки подарували діткам, які народилися напередодні та у день вишиванки. Дуже гарний день. Хай буде щасливий. У першому міському пологовому будинку у ці дні народилося аж 19 маленьких патріотів. 10 хлопчикам дісталися сорочки, а 9 дівчаткам – сарафанчики. Крім побажання здоров'я, я думаю, що у вас знайдеться час, і ви вже, коли повернетесь додому, і дитина почне ходити, бігати, ви вишиєте свою вишиванку, свій оберіг. Ходите туди свій візерунок і свої мрії, і свої надії. Маленька Дар'я з'явилася на світ ще 14 травня. Хоч вишиванка і дещо завелика, матуся вже приміряє святкове вбрання. Дуже раді, дуже красивий подарунок. Мені подобається. Сьогодні дівчинці одягну. Будемо гарненькі, красивенькі. Ще одна власниця ляного плаття народилася на День Марії. Але поки батьки ще думають, як назвуть донечку. Правда, чекали хлопчика, але будуть дівчинка. Таке свято Оргкомітет Всесвітнього дня вишиванки влаштовує вже другий рік поспіль. Вишиті сорочки подарували 70 новонародженим у пологових будинках Вінниччини. Олена Літвіцька, Володимир Демченко. Підсумки тижня. Телеканал «Еверест».